Роботи з капітального ремонту вулиць Тернополя на етапі завершення. 23 липня закінчили ремонтувати вулицю Зарудкою. Натомість розпочали капітальний ремонт вулиці Галицької та провулку Галицький. У відділі технагляду Тернопільської міськради кажуть, насправді доріг, які потребують повної заміни дорожнього покриття, у місті ще дуже багато. Але грошей на усі не вистачає. Одна із небагатьох вулиць, яку цього року ще відремонтують капітально, це вулиця Миру. Вулиця Миру буде йти від П'ятачка, як знаєте, це вулиця Дружби. Заходимо за зупинку, це десь метрів 220, але з бордюрами. За зупинку це саме гірша ділянка, а ділянка слідуюча по Миру, яка йде до вулиці Кривоноса, ми таки плануємо її зробити поточним ремонтом при умові отримання додаткових коштів. Вже з понеділка, 29 липня, капітальний ремонт вулиці Миру планують розпочати. Рух транспорту тут буде перекритий 2 дні, коли стелитимуть верхній і нижній шар асфальту. Під час фрезерування та заміни бордюрів автомобілі їздитимуть безперешкодно, запевняють у відділі технагляду Тернопільської міськради. Ділянка також не дуже проста і не дуже легка, тому що потрібно буде знімати базальтову шашку на заїзній кишені, її перестеляти, ставити армований бетон. Там трошки більше. І також заміна всього бордюра в межах виконання робіт. Ну, але це практично Миру буде останній об'єкт, який не йшов на тендер. Ну, в плані у нас розширення двохарочного моста біля 6-го магазину. І 2-го числа ми підписуємо угоду з переможцем тендеру на реконструкцію вулиці Симоненка. Після підписання угоди 2 серпня до реконструкції вулиці Симоненка, яка передбачає заміну дорожнього покриття та розширення проїзної частини, планують приступити негайно, тобто вже з 3 серпня. А триватимуть ремонтні роботи не менше 40 днів, кажуть у відділі технагляду Тернопільської міськради. Інші вулиці Тернополя, які в дуже поганому стані, але для їх капітального ремонту нема грошей, хочуть відремонтувати поточно, тобто залатати ями. До таких вулиць належать Бродівська, Текст, Стильна, Довженка, Старий парк та інші.